Біличанський ліс – це легені Києва. Ліс долає наслідки Чорнобильської катастрофи і є екощитом столиці. Його площа майже 6,5 тисяч гектарів. Це як дві Троєщини. 12 років місцеві мешканці борються за збереження лісу. Коцюбинська та Гостомельська селищні ради незаконно роздали тут ділянки депутатам. Тут уже мали бути висотки, але громада зберегла ліс. Активістам палили машини, на них нападали, встановлювали гранітну меморіальну дошку. Погрожували і намагалися дискредитувати. Журналістські розслідування довели, що забудовувати Біличанський ліс прагне команда екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка та батьківщинівці. У 2014 році ліс отримав статус нацпарку. Президент підписав відповідний указ. Цим питанням активно займалася Ірина Федорів, яка нині є головною редакторкою «Чесно». Прокуратура успішно повертає незаконні роздані ділянки з приватної власності. Але цей процес доволі затяжний і досі триває через перепродаж землі. Тим часом президентський указ не виконували впродовж 7 років. Межу нацпарку не виносили на кадастрову карту. Після місцевих виборів, коли партія «Слуга народу» на Київ взяла у свої лави представників-забудовників, з'явилася реальна загроза втратити ліс. У лютому 2021 року, коли температура сягла мінус 20, відбулася серія одиночних пікетів під офісом президента. Тоді місцеві ради не змогли б роздавати тут ділянки, і в березні на кадастровій карті таки з'явилися межі нацпарку. Але у вересні рух «Чесно» з'ясував, що обласна рада захопила частину Києва. Саме там розташований Біличанський ліс. Сталося саме те, чого домагалися забудовники з 2008 року. Рух «Чесно» порушив це питання на рівні профільного парламентського підкомітету. Нардепи наголосили, що за такою логікою Київщина могла б претендувати і на частину Львова. «Ми проголосували, я вважаю, ганебне рішення. Забирання парку величезної території Києва, зелених насаджень». Андрій Мотовиловець, очільник Київського обласного осередку «Слуги народу». Але у підсумку «Слуги народу» не дали достатньо голосів. Голосування бойкотувала група нардепа Олександра Дубінського, а в залі стояв адмінресурс команди забудовника і екс-мера Ірпеня Карплюка. Влада столиці після публікації руху «Чесно» подала до суду. Партії можуть і мають відкликати депутатів, які відстоюють інтереси забудовників. «Ми це голосування оголосили маркерним. Вимагаємо відкликати тих депутатів, які лобіюють інтереси забудовників і намагаються знищити невідновлювальний ресурс держави». Віта Думанська, лідерка руху «Чесно». 12 років судів, погроз, переслідувань і протестів. Боротьба за Біличанський ліс триває.